будівля, яка утримується за кошти цієї громади. Я вас дуже прошу, або ви займайтесь роботою, або не дивуйтесь тоді, ну знаєте, якось не пристало голови державної адміністрації, маючи такий штат, дивуватися, а треба працювати. Дякую. А можна конкретну пораду? Ви ще сказали, ми на шестиповерхову будемо. Пораду буде, ви знаєте, коли я буду на вашому місці, тоді я буду давати вам пораду. Вам пораду. А поки що ви пораду видаєте. От про що ми зараз говоримо? Є шестиповерхову будівлю, яка є на балансі обласної ради і власником якої є Полтавська обласна громада. І шостий поверх займає адміністрація цієї будівлі чи окремі кабінети. То про що ви кажете? Валерій Анатолійович, сьогодні люди Полтавщини, якими ви сьогодні займаєтесь, приймаєте як представник президента, на жаль, жебракують. Вони не можуть дожити навіть до кінця заробітних, ну, до наступного місяця. Ви дивуєтесь, чому ціни продовжують зростати, хоча долар пішов вниз. Так от, будь ласка, не дивуйтесь, а займайтесь роботою. Я вам ще раз. Я доповідаю. Надав відповідне доручення представнику територіального відділення антимонопольного комітету, який сьогодні постійно моніторить по розлічній мережі ціни на продукти харчування. Валерій Анатолійович, я вам ще раз повідомляю. Я вважаю, Валерій Анатолійович, людям нічого їсти, і ваші довірливості, ваші, треба вживати негайні, швидкі заходи, а не давати доручення, ось, будь ласка, вам тиждень тому ми дали по тарифам, ви досі знову даєте тільки доручення. Доручення ми і самі можемо давати, кому хоч. Ми вам даємо доручення, працюйте. Дякую. Дякую.